Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн висловила заклик до негайного затвердження чотирирічного плану допомоги Україні, відомого як Ukraine Facility, обсяг якого становить 5-10 мільярдів євро у рамках середньострокового перегляду бюджету ЄС. Таку заяву Урсула фон Дер ляєн зробила під час прес-конференції, що відбулася при нагоді з'їзду колегії Єврокомісарів до Бельгії, країни, яка очолює раду ЄС протягом першого півріччя, повідомляє Європейська Правда. Фон Дер-Ляєн наголосила на останніх масованих ракетних обстрілах України Росією та рішенні лідерів ЄС розпочати переговори з нею. За її словами, ми повинні терміново рухатись вперед у питанні стабілізації нашої фінансової допомоги Україні. Глава Єврокомісії зазначила, що Facility становить ключовий елемент перегляду багаторічного бюджету ЄС, і цей процес має бути завершений під час головування Бельгії, щоб ЄС міг продовжити реалізацію інших політичних пріоритетів. На питання щодо операційних рішень Фондер Лен відмовилась розкривати деталі, але зауважила, що вони стануть необхідними у випадку відсутності консенсусу щодо Facility, який був заблокований Угорщиною на останньому саміті ЄС.